Коли я вже так почув вибух, мене відкинуло, і я впав. Я вже лежав і дивився, так підняв голову, бачу, що вже нога моя трошки в стороні. Рівненський рятувальник Михайло Марчук торік наприкінці жовтня підірвався на ворожій міні. Я так думаю, що це ПФМ. Протифугасна міна, ПФМ-1. Ну, ліпісток, як нас кажуть. Да, вона ж і такого, що бачите, як зеленого кольору, як в траві вона лежала. Піротехнічна група саперів з Рівного минулої осені розміновувала Донеччину. Заходили у села, з яких щойно ЗСУ вигнали ворогів. ПГшка валяється, міна проти термос. А цього розлупили повністю, як і не було танка. Першочергово було наше завдання пройти з працівниками-електриками. Бо вони відновлювали саме ці мережі. І для того, щоб вони спокійно заходили, заїжджали автомобілем, ми проходили ту територію. Михайло вийшов на мінне поле біля села Тетянівка якраз у передень свого 42-річчя. Тоді із ним сталася біда. Сапер втратив ногу. Порятунком завдячує товаришам по службі. Бронежилет, каска – це неодмінні атрибути цього всього. Але як на ногою наступаєш, то вже ти теж не поможе. Це буде 29 і 30 жовтня. Два дні народження. Уже півроку Михайло ходить на протезі. Бачите, як він? Зараз не на повну ступаю ще, бо як казали лікарі, бо в мене ще ж під цим, під коліном, от це все таке. Теж вибуховою хвилею ушкоджена була, аж почти до кості. У службі порятунку працює вже 17 років. Це півжиття мого. Можливо, це моє покликання. Михайло дуже хотів повернутися у професію, колеги підтримали, і нині він у службі порятунку Рівненщини отримав нову посаду – начальника навчального поля аварійно-рятувального загону. Тепер передає свій досвід піротехніка молодшим колегам. Про міни і небезпеку може розповідати годинами. Коли людина йде, зачіпає цю проволочку, спрацьовує підривник 30 метрів, повністю все живе знищує. Вижити неможливо. З 2014-го Михайло Марчук був на всіх військових складах, які вибухали. Але, каже, стільки смертоносної зброї, якою ворог нашпигував нашу землю, за півтора роки Великої війни ще не бачив. Тож попереду роботи у саперів не злічити. Зараз Україна найбільш забруднена. Найбільша країна в світі касетних боєприпасів. Оце саме більше, вони стеляні там цими касетами. Дуже багато цих ліпістків, ПФМок. Один день повноштабної війни дорівнює 30 дням розмінування. Михайло каже, головне у роботі сапера-рятувальника – долати страх і пам'ятати про відповідальність та обережність. Адже ворог іноді досить далеко, а його пастки – на кожному кроці. Якщо б була б така можливість після цього поранення, я поїхав би ще раз туди. Перемога тільки за нами. З Рівного, з вірою у перемогу та ЗСУ, Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».